В онкологічному центрі запрацювали два нові лінійні прискорювачі. Це надсучасне обладнання для лікування пацієнтів, які мають діагноз раку. Чому його особливість та як його вдалося встановити, дізнавалась наша журналістка Людмила Труфен. Пацієнта Київського міського онкологічного центру опромінюють на лінійному прискорювачі. Цей чоловік – один із 42, які станом на сьогодні проходять променеву терапію у цьому медичному закладі. Тож поява нового обладнання – це прогрес у якості та швидкості надання послуг. Дякуючи тому, що в нас з'явилося два нових прискорювача, ми надіємося, що ми зможемо надати медичну допомогу, а саме радіологічну допомогу більшій кількості пацієнтів, зменшити ті черги, які існують. Прискорювачі для онкоцентру закупив Департамент охорони здоров'я КМДА ще у 2022-му. Вартість їх закупівлі – 194 мільйони гривень. Протягом минулого року фахівці готували приміщення, монтували саме обладнання, а також навчали лікарів, інженерів та увесь персонал. Адже ті прискорювачі, що вже були в центрі, значно програють новим. Це, знаєте, їхати не «Жигулі» і їхати на «Мерседесі». Їдеш все одно, лікуєшся все одно, але це різні можливості, підведення доз, виникнення якихось ускладнень, тому що лікування без ускладнень майже не буває. Ви знаєте, що навіть в санаторії можна випити мінеральну водичку і спровокувати собі якийсь приступ больовий. Для усіх, хто приходить на променеву терапію, створюють індивідуальну маску. Вона необхідна для того, щоб зафіксувати рух людини. Цінність цього апарату в тому, що ми можемо підвести максимально робочу дозу до пухлини, але із мінімальними пошкодженнями навколишніх тканин та органів. Раніше подібні прилади були лише у приватних клініках. Втім, ті, що з'явились у міському онкоцентрі, можуть конкурувати з ними. Ба більше, їхня модель новіша за ті, якими користуються приватники. Воно застосовується для всього спектру радіологічного лікування, для різних локалізацій. Потрібно сказати, що у нас за рік в середньому лікується десь більше 3 тисяч пацієнтів. Термін лікування променевою терапією для кожного пацієнта визначається індивідуально. Це може бути як 5 сеансів, так і всі 30. Все залежить від того, яка пухлина. Лікування за допомогою нових лінійних прискорювачів безкоштовне для всіх пацієнтів центру. Людмила Труфен, Сергій Приходько, телеканал «Київ».